Україна – це я, Україна – це ми. 30 історій змін до річниці відновлення незалежності. Так називається фотовиставка, яка відкрилась на Скляному мосту у самому центрі Києва. Організатори цієї фотовиставки вирішили показати, чим живе українське громадянське суспільство, чим реально займаються українські громадські організації. А це величезний спектр діяльності – від екології до підтримки ветеранів, від допомоги безпритульним котикам і песикам до роботи із дітьми з особливими потребами. Все це ви можете побачити на роботах, виставлених тут на Скляному мосту в Києві. Про ідею створення фотовиставки ми розпитаємо голову громадської організації ІСАР-єднання Володимира Шейгуса. Володимире, чи легко було відібрати з-поміж, напевно, сотень чи тисяч громадських організацій, їхніх історій, саме 30 на цей проєкт? Ну, звісно, ні. Багато організацій громадянського суспільства, і вони роблять гарні справи, і кожна з цих справ має дуже величезний вплив на життя людей, і важко обрати між тими, хто опікується дітьми, і тими, хто відслідковує, як витрачаються бюджетні кошти, наприклад. Тож, звичайно, це було дуже непросто, але ми хотіли б продемонструвати, що організації громадянського суспільства, вони дуже різні. Тому ми спиралися на різні акценти, на різні фокуси, на різні тематики і на те, що вони з різних регіонів України. Тож, тут вони зі всієї України. Яка історія вас особливо вразила? Ви знаєте, це провокаційне питання. Мені дуже-дуже заходять всі історії. Запам'яталося, тому що я був на площадці цієї організації, яка знаходиться в Житомирі. Там люди, які приїхали, тому що у нас відбувається ця агресія, фактично війна в нашій країні. Люди переїхали із сходу в центр України і в тому числі у Житомир. І вони відкрили ресторанчик, таке місце, де люди можуть зібратися, говорити про потреби, про проблеми, вирішувати їх. І в той же час це таке соціальне підприємництво, яке допомагає потім підтримувати цих людей, які потребують тієї чи іншої уваги або допомоги. Що ж, дякую, здається, чудовий приклад, як люди подолали цю страшну свою сімейну життєву драму через війну, змушені були залишити рідні домівки, переїхати в інше місто, але змогли не тільки нормально влаштувати життя, а й завдяки своїй громадянській активності об'єднати навколо себе і місцевих, і разом робити життя громади міста Житомира кращим. А ми продовжуємо нашу екскурсію по фотовиставці по Скляному мосту. Фотовиставка триватиме до 1 жовтня, тож коли будете гуляти схилами Дніпра разом з друзями і рідними, обов'язково прийдіть сюди на Скляний міст і подивіться на власні очі, на фото, які ілюструють життя громадських організацій в Україні. До речі, трохи статистики. Станом на 2020 рік в Україні офіційно було зареєстровано, вдумайтесь, 90 тисяч громадських організацій. Зростання кількості зареєстрованих громадських організацій відбулося після Революції Гідності і початку війни з Росією. Напевно, це пов'язано із тим, що багато волонтерських організацій вирішили легалізуватися, зареєструватися і тим самим розширити свої можливості. Так само багато зареєстровано і громадських організацій, які об'єднують переселенців, людей, які мусили тікати від війни, від російської агресії. А зараз поговоримо із упорядником фотовиставки Олександром Хоменком. Олександре, як йшла робота над цим проєктом? Розкажіть, як ці люди, громадські активісти, реагували на ваші прохання сфотографувати, чи вони позували, чи ви вихоплювали моменти їхнього реального життя? Ми вихоплювали моменти винятково реального життя, тобто від початку виставки. Виставка була репортажною, по суті, і моя ідея як упорядника була в тому, щоб показати, як люди між собою взаємодіють, тобто щоб давати трошки ширшими планами, загальними, як люди збираються разом і разом роблять якісь важливі речі. В Києві
знайти такі організації, зафіксувати там, поспілкуватися з ними було простіше, в регіонах складніше. Кожного разу, особливо в регіонах, це було якесь маленьке відкриття, тому що ми в Києві все, в принципі, все знаємо, і всіх, ну, тобто всі найбільші організації ми знаємо, а в регіонах багато нового я для себе відкрив. Але тут біля цієї фотографії ми зупинилися, тут якраз зображений Київ, Хрещатик. Що це за подія, чому ви зафіксували цих людей? Ми хотіли обов'язково, щоб була на цій виставці ініціатива «Повернись живим». Довго думали, як, що сфотографувати, як сфотографувати, а потім дізналися, що на марші, як він зараз називається, марш ветеранів, марш гідності, буде «Повернись живим» будуть йти окремою колоною. Я спеціально їх просто, знімаючи марш гідності, спеціально окремо знімав цю колону. Для мене ця фотографія особлива тим, що вона, власне, цей марш гідності перетворився на одну з найважливіших, якщо не найважливішу подію для нас усіх за протягом року. І кожного разу збільшується кількість людей, які беруть участь у цьому марші, і це завжди така дуже зворушлива подія. Дякую вам. А ми продовжуємо екскурсію по фотовиставці на Скляному мості в Києві. Яка ініціатива представлена на цій фотографії? Чому ви вирішили займатися цією справою? І як ця справа впливає на суспільство? Ну, ми як благодійний фонд «Степ» зараз створюємо соціальне підприємство «Зоохаб», яке зможе саме на себе заробляти, зможе заробляти кошти і не залежати від громадського бюджету. За кошти, які ми будемо заробляти, ми будемо отримувати безпритульних тварин. Також ми зможемо додатково залучати людей, які соціально не забезпечені, і здавати для них додаткові робочі місця. А чому ви вирішили займатися такою справою, захистом безпритульних тварин? Ця проблема зараз важлива по всій Україні, бо до нас телефонують практично зі всієї України і з нашого регіону особливо. По 50 дзвінків на день ми отримуємо, а то й більше. Ну, забираємо тварин з вулиць, їх адаптовуємо, лікуємо, стерилізуємо, прилаштовуємо домівки. І хочемо на майбутнє, щоб на вулицях міста більше не було безпритульних тварин. На фотовиставці присутні люди, діяльність яких і закарбована на фотографіях. От розпитаємо зараз, що зображено на цій фото. Базовий набір спостерігача, серед якого закон, документування безпосереднього порушення, якщо буде потреба, форма збитування спостерігача, документи, які ідентифікують особу, посвідчення спостерігача, паспорт, інструкції відповідно, посібник, а також те, що необхідно людині для того, щоб бути зарядженим протягом декілька діб, тому що інколи спостереження триває до 3 діб максимум, до середи. Зокрема, це певні елементи їжі, це різні зарядні пристрої, павербанки, це додаткові телефони, тому що телефон може сісти, а він потрібен завжди. Це мінімальний набір грошей, тому що може так стати, що вночі доведеться кудись рухатись іти. Це їжа, тому що брати нічого чужого не можна. Ну, так буває, що люди недоброзичливці можуть чогось підсипати. Ви бачите, тут є Red Bull, аптечка, інші речі. Тобто для того, щоб спостерігач був ефективний, він має мати знання, відповідно документи, і він має мати базовий набір їжі і енергетики. Якщо подивитися детальніше, уважніше на цю фотографію, побачити, які це неймовірні люди, українські громадські активісти, зокрема ті, що спостерігають за виборами, що цілих 3 доби можуть обійтися, от користуючись лише цими предметами і цим мінімальним набором їжі і води.
Упродовж 30 років громадські активісти робили саме ті зміни, яких потребували громадяни України. Як це відбувалось, показано на цих фотографіях на фотовиставці на Скляному мості. Гуляйте, дивіться, вивчайте ці обличчя, шукайте ці громадські організації, приєднуйтесь до них, або ж засновуйте власні громадські ініціативи, власні громадські організації і зміцнюйте нашу державу, адже незалежність – це ми.